Постріл! Все міняється кожен день, змінюється. І ми стараємося адаптуватися до всіх умов, змін. Відповідно, хлопцям дати відпочити. Це все робиться, організовується, щоб людина мала бажання, наснагу робити свою роботу далі ефективно. Ну, всі фактори впливають, це все враховується. Звичайно, робота виконана, ми просунулися. Далі робота йде, і день, і ніч, і рано, вечором, будь-який час доби ми підтримуємо наших піхоту, хлопців, всіх військових, всі Збройні сили, які беруть тут участь з нами. Всі працюємо злагоджено і поступово просуваємося. Тобто, ну, все робиться для того, щоб люди були живі, особливо ті люди професійні, які є. І показали своїм прикладом, що можна робити роботу добре, ефективно і з результатом.